всіх хвальних апостолів, преподобних розних отців наших і всіх святих, душу рабів своїм, що загинули під час великого голодомору геноциду 30-х років, оселих святих оселить, полоня враг упоїть, доправних приєднає і нас помилує, бо він милосердний і чоловік полюбе. Хочу подякувати отцям, що прийшли і разом у
шанували, разом молилися, близенькі і покрімно, дорогі отці. Спасибі вам. Дорогі мої, ми не маємо права забувати, легковажити, або, не дай Боже, бойкотувати жахливі події геноциду українського народу. Ми повинні передати молодому поколінню, що Голодомор, дорогі мої, це є геноцид проти української нації. Адже найбільший злочин Москви не може і не повинен бути забутим у пам'яті нашого народу. Ми мусимо всі разом, без винятку, голосно заявити перед усім світом, і не тільки раз у рік, а щоденно, при кожній нагоді, про найбільший злочин комуністично-кремлівського управління. Геноцидом і страшним злочином визнали великий голод 30-х років більше, ніж 20 держав світу. Проте в міру розкриття правди про цей злочин почала посилюватися протидія правді і з боку тих сил, дорогі мої, які, мабуть, відчувають свою внутрішню спорідненість із організаторами цього великого голодомору. Ці сили разом з офіційними союзниками сьогодні бойкотують і не вечать блажену пам'ять невинних жертв 10 мільйонів українського народу. Ці темні сили хочуть замести всі сліди найбільшого злочину московського режиму проти працьовитого і невинного українського народу. Вони хочуть вибілити і оправдати жахливі і варварські злочини, заподіяні московським режимом проти нашого миролюбного українського народу. Ці темні сили мовчать про те, що в свідомості Сталіна та його оточення колективізація замислювалася і організовувалася не тільки як каральна акція по відношенню до миролюбного селянства, але як спосіб вирішення національного питання. Московська влада була твердо переконана, що селянське питання за своєю суттю є навіть питання націоналістичне. Сьогодні говорять всі народи Радянського Союзу страждали. Твердять ті, хто виступає проти визнання голодомору геноцидом українського народу. Так, всі народи СССР тією чи іншою мірою постраждали від тоталітарної політики загалом колективізації. Але тільки, дорогі мої, тільки щодо України існує документальне підтвердження директиви московського керівництва, які вказують на сполучення мій колективізації з вирішенням національного питання. Тільки ті області, заселені переважно українцями, були оточені військовими загонами, щоб люди не могли врятуватися від голоду втечею. Тільки в тих областях активісти московської влади вилучали все продовольство, а те, що не могли вилучити, нищили на місці. Саме в Україні в 29-30-х роках до початку Голодомору було жорстоко згорнуто політику національного відродження, проведено серію каральних заходів, спрямованих на винищення або ув'язнення української націоналістичної інтелігенції. Сьогодні, дорогі мої, ми піднести щирі молитви за 10 мільйонів невинних жертв, страшним голодом замучених. Нехай у наші серця кожної людини, які люблять Україну, засвітиться вогник скорботи та світло надії. Кожен з нас по своїй здібності повинен вплинути на сьогоднішніх керівників української держави, вплинути на керівників Сполучених Штатів Америки, як також вплинути на наших рідних українців,
навіть тут, у діаспорі, щоб не допустити до зневаги, щоб не допустити до бойкоту, байдужності та знеславлення 10 мільйонів невинного українського населення, невинних немовлят, невинних діток, невинних матерів, батьків, наших братів і сестер, які стали жертвами страшного геноциду українського народу. Царство Небесне і вічна пам'ять замучених страшним голодом та всім тим, що життя віддали за державність України. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Так ми молитовно склонили голови в жалобі. Прошу ласкаво побути на своїх місцях, аж вийде хрест, вінки та всі організації та духовенства. Тоді просимо до новозбудованої молитви.